Пане Мирославе, чуєте нас? Я вас чую. І ми вас чуємо. Пане Мирославе, от скажіть, будь ласка, сьогодні «Київ-Ньюзрум» поїхав на столичний Печерський і ось так дуже просто знайшов кіоск, в якому продають російські цукерки. І там навіть зазначено «Москва» дуже великими такими літерами. Люди вишикуються навіть в чергу, щоб купити ці цукерки. Як ви до цього ставитесь? Ну, моя позиція дуже проста. Я її озвучував неодноразово публічно в соціальних мережах. І навіть було декілька разів, що пропагандисти Російської Федерації в прямих ефірах мене цитували як русофоба, хоча я не зовсім русофоб, я путінофоб і я противник путінської політики, я противник диктаторської держави. От. Але попри те, моя позиція завжди була така. Наразі, на своєму цьому етапі історичного розвитку, Україна має максимально знизити будь-які стосунки з Російською Федерацією, поки є факт агресії, війна, вбивства і катування наших військовослужбовців, поки є анексовані території, поки російська техніка і найманці присутні на території України. Моя думка, що ми маємо не тільки перервати економічні зв'язки всюди, де це можливо, ми маємо повністю припинити транспортне сполучення з Російською Федерацією. Я вважаю, що наші ані поїзди, ані автобуси в Донецьк, Київ, Москва взагалі не мають зараз мати місце. От. Тим більше закуповувати цукерки, тим більше, що я вам чесно скажу, з окупованих територій постійно приходить інформація, бо ми спілкуємося з людьми, які там живуть, там все ж таки є українці, що товари російського виробництва, продуктові, які, зокрема, надходять на Донбас, вони дуже неякісні. Про це всі знають, що вони всі там, з якимись камками бруду, що ці цукерки на пальмовому маслі. Так, пане Мирославе, а ще у нас часу просто небагато, тому буду вас переривати. Скажіть, будь ласка, ну а чому взагалі так відбувається? Раніше, ну буквально ще 2-3 роки тому, ну ми не розповідали про те, що московські цукерки в центрі столиці продаються. Тобто у нас щось із державною політикою відбулося, якісь шпарини, чи навпаки просто послабили і хай завозять шпарини. За ці два роки Україна заблокувала, фактично заблокувала українські телевізійні канали супутнику. Навпаки, при цьому російські канали там безкоштовні абсолютно, вони присутні. А як ви розумієте, що більшість сел, більшість міст, наприклад, Донбасу, Центральної України, та навіть в Києві, дивляться телебачення через супутник. Це по-перше. По-друге, за участі президента Зеленського, зокрема, розквітли, як ми дивимося, і партія ОПЗЖ, і телевізійні канали Медведчука. Вони і при Петрі Олексійовичі не закривалися, бо ми були демократична країна, але активно скуповуватися і відверто транслювати вже відверту антиукраїнську пропаганду вони почали останні 2 роки. Бо Росія відчуває, що зараз і в Сполучених Штатах помінялася ситуація, і в Україні вони втрачають свої позиції, попри те, що президент Зеленський бачить мир в очах Путіна, але все одно всі розуміють, що ця історія ненадовго. Зеленський теж піде, їхній Єрмак, і от всі ці Портнови, всі ці проросійські агенти впливу, як Деркач, наприклад, депутат Верховної Ради, визнаний агентом Російської Федерації, причому визнаний Держдепом США. Вони всі зараз втратять свої позиції, бо по ним будуть відкриті кримінальні провадження. Тому вони з останніх сил намагаються інформаційно всіляко і от такими речами впливати на свідомість українських громадян, доносити російський наратив і максимально задіювати пропагандистські медіа. Я вважаю, що вони всі мають бути заборонені, що СБУ має проводити лінгвістичні експертизи, має проводити, взагалі дати і політичну оцінку, і фахову пане Мирославе, оцінку. Пане Мирославе, а СБУ має якось відреагувати на те, що в центрі столиці продають ось ці цукерки російського виробництва? Я думаю, що ми маємо СБУ дати більш масштабний інструментарій. Тобто Верховна Рада має зараз терміново розпочати приймати закони, які б були, ну скажімо так, які б були санкційними відносно Росії. Зараз вон США ввело нові санкції, зокрема додало ще 103 компанії Росії за втручання у вибори. А те, що Російська Федерація відверто втручається і в Україну, і в політику, і взагалі веде війну. Нагадаю, у нас позавчора закатували військовослужбовця.
який потрапив на окуповану територію, його повернули задушеним. Так от Україна чомусь ці санкції не вводить. Ми постійно кажемо там, причому в обличчі президента Зеленського називаємо та сторона, треба домовлятися, піднімають питання, що воду в Крим потрібно знову давати. А насправді ми маємо ввести жорсткі санкції, зокрема економічні, на російські товари, припинити закуповувати російську електроенергію. До речі, це саме пул Зеленського, його монобільшість і безпосередньо ГЕРОС, вони лобіюють закупку електроенергії з Російської Федерації. Так ми маємо на законодавчому рівні прийняти ці санкції і дати можливість силовим органам, зокрема Службі безпеки, розумію. Ну, просто нормально боротися. Єдине, що ці цукерки, я думаю, що вони якимось чином все ж таки контрабандою потрапили сюди. Ну, принаймні, зважаючи на те, що продаються вони неофіційно. Більше, якщо є факт контрабанди, то це тим більше Служба безпеки має зараз терміново розпочати кримінальне провадження. Бо я вам скажу, від таких солодочок на Новий рік з цукеркою Москва наші діти вирощують з думкою, що в Україні громадянський конфлікт і що це українці вбивають українців. Хоча насправді всі ми знаємо, що Росія – це терорист країна номер один, яка розпочала війну на Донбасі і анексувала Крим і продовжує і зараз. В 21-му році буде, і в 20-му році, в 21-му, я думаю, буде продовжувати вбивати українських солдат. Тому що, нагадаю, що у нас вчора було двоє поранених, вчора у нас ще й підбили мирний трактор, який повертався з польових робіт. Це безкінечна історія. Тому якщо держава буде продовжувати закривати на це очі, у нас на Новий рік у дітей от будуть такі цукерки з написом «Мусимо завершувати». Але дуже вам дякую. От якраз дуже слушну думку ви висловили. Мирослав Гай, офіцер резерву і учасник антитерористичної операції, був з нами напряму.